Під Зайцевим на Донеччині обстріляли автомобіль волонтерки Юлії Толмачової. Сама жінка та водій машини Сергія Дам'як поранені. Вогонь відкрили ворожі війська, повідомляє штаб АТО. У Толмачової струс мозку та осколкове поранення голови. А Дам'яку травмувало руку. Нині життю волонтерів нічого не загрожує. Перші операції їм провели військові лікарі в Бахмуті, а в ці хвилини літак із пораненими прямує до шпиталю в Дніпрі. Про це новинам на Першому розповів головний лікар медустанови Сергій Риженко. Юлія Толмачова постійно збирає і привозить гуманітарну допомогу в прифронтові райони.